їдемо на лінію бойового зіткнення. Надійшло завдання по знищенню живої сили ворога. Командир відділення підрозділу ударних БПЛА на позивний «Шанс» розповідає, для знищення ворога використовують дрони, обладнані боєприпасами. Це як снайперська гвинтівка, але на більш далекій відстані, дуже точний. Різні боєприпаси, різні відстані, залежить від дрона, але там і кілограми, і півтора кілограма зручного вещества може нести. Шанс каже, виїжджають на виявлені цілі, на місці проводять дорозвідку та вражають позиції російських військових. Також завдають ударів по техніці ворога та засобам радіоелектронної боротьби. Це все у нас самі дрони FPV, батареї до них, ну і різний БК, котрий ми використовуємо, залежачи від того, яка є задача. Беремо все, бо буває задача знищення живої сили, а може приїхати якась бронетехніка, тому треба різні боєприпаси, кумулятивні, саморобні, штатні. На передовій «Шанс» працює разом із побратимом на позивний «DVD». Чоловік розповідає, став на захист країни у 2014-му. Тоді брав участь у боях на Донецькому напрямку. Зараз обороняє Запорізький. Каже, головна його зброя – спостережний дрон. Я скидав на ворога листівки з номерами телефонів, служб для того, щоб ворог, якщо не хоче померти, пише, ну, дзвонить на ці номери, і ми зробимо йому зелений коридор для виходу. Військові розповідають, часто під час роботи дрони можуть не повернутись. В них є стрілкова зброя, з якою бували випадки, вони збивали наші дрони, або вмикають потужніші свої реби, все ж таки, і це теж має вплив, і це неприємно, бували і втрачали таким способом дрони теж. Тобто завжди є потреба в дронах, в любих розвідувальних, в FPV дронах, в крилах, це зараз саме найважливіше. DVD каже, в день можуть виконувати до півсотні завдань. Може бути один виїзд і дуже багато завдань. Бувало таке, що літали до 40 разів за один день. Це один виїзд зранку і до самого вечора ми працюємо. Дороги бувають абсолютно різні, десь і неможливо їхати дуже швидко, але буває, приходиться, звичайно. Але є деякі, ну, деякі участки, де приходиться їхати дуже швидко, там і 100 км на годину по полю. Бувають і обстріли, і треба дуже швидко теж уїхати від обстрілу. «Шанс» та «DVD» – бійці підрозділу ударних безпілотних літальних апаратів, який створили в Дніпропетровській бригаді ТРО. За словами начальника штабу Олексія Телегіна, нині такі утворюють в усіх бригадах тероборони. «В військах територіальної оборони вони введені в штат, вони відокремлені як окремий підрозділ. Крім того, створена окрема служба, яка займається їх обліком, обслуговуванням, постачанням, ремонтуванням і так далі. DVD, виходжу на ціль. Бачу, підкажи. Орієнтир 2. Бачу. Правіше, чуть-чуть правіше. Я заходжу. Дивись. Є ураження. Є. Є підтвердження. Так. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.